знаю, чого він так його поняв, по-русски навіть. І він може так: пане, коли ви будете купляти, я можу тільки в систему зайти, тоді я вам точно скажу, скільки це коштує. Як ви не купляєте, я не можу цього побачити. Він відкриває там це. Ну, видно так, що лоці. Фабрична, це ж виходить найголовна наша це. Ми ж там не буде пам'ятати. Я йому давай все. А в нас можна, а ви ж додаткові бюро, так жорстко так відповів.